Цей шпіц народився від породистих батьків, і його мали продати за чималі гроші. Та коли псові було 5 місяців, хазяїн зрозумів, що не зможе його збути через завеликі, як для цієї породи, розміри. Він віддав собаку до притулку. Там цуценя побачила власниця художньої галереї і зрозуміла, що воно – викопаний Паддінгтон. Вона відразу забрала його додому і назвала Бертом. Тепер він постійно відвідує художні виставки і нагадує справжнього модника. Носить метелики та прикольні капелюхи, а головне, про нього піклуються і він почувається потрібним. Не обов'язково бути ідеальним, якщо ти схожий на кіногероя.